Пам'ять добровольця Тараса Герасим'юка, який у січні загинув в зоні бойових дій на сході країни, вшанували у його рідному селі Городище 2, що у Луцькому районі. Сьогодні на будівлі школи, де вчився патріот, відкрили меморіальну дошку. Тарас Герасим'юк закінчив загальноосвітню школу села Городище 2 Луцького району. Потім навчався у коледжі рекреаційних технологій і права. Доброволець загинув 5 січня в аварії, коли зіткнулись вантажівка та автобус. Тоді померло 12 нацгвардійців батальйону імені Кульчицького. Я слухаю останні вісті і чую, що розбився автобус з загоном Кульчинським. І там каже, їх загинуло, каже, 13 людей. Він не сказав зразу, що загинуло. Його каже, тяжко поранених. Я кричу, нема Тараса мого, нема Тараса, нема Тараса. До свого 20-річчя Тарас не дожив лише 5 днів. Вчителі та друзі запам'ятали його життєрадісним юнаком і патріотом. В класі він був дружній, багато мав товаришів з інших класів, їздив на конкурси, турніри, брав участь в олімпіадах, був призером навіть, тобто був відмінником, не був, але хорошим учнем був. Тарас ще в школі мріяв служити в армії. Від початку Революції Гідності був на столичному Майдані, адже не міг стояти осторонь подій у державі. Про те, що їде на Схід захищати батьківщину, до останнього нікому не розповідав. Ніхто не знав, що він на Майдан навіть поїхав. Він сам, виходить, якби нікому не сказав і самовільно поїхав. Потім вже знали, що він на Майдані, от і після Майдану він вже попав, виходить, в батальйон добровільний теж. От і після того ця трагедія случилася. Поховали патріота на цвинтарі у селі Городище 2. На відкритті меморіальної дошки бійцю на будівлі його рідної школи було людно. Прийшли рідні, близькі, односельчани, представники районної влади. Відкрили дошку мати і батько Тараса Герасим'юка, а священники відслужили панахиду та освятили її. Рішенням районної ради патріоту присвоєне звання почесного громадянина Луцького району – посмертно.